У фонтанах, під парасольками та у пошуках води. В Івано-Франківську люди рятуються від спеки. Хто як може. Діти хлюпаються у фонтанах. Від водних процедур не можуть відмовитися і дорослі. Втім, не усі. Дехто має залізну витримку. Дуже гаряче сьогодні. Дуже. А як ви прийшли сюди, щоб рятуватись, так? Так. Так. Допомагає якось? Я не знаю. Їм допомагає, мені ні. Так, дуже важко. Так мало багато тратиться на воду, а лазимо по фонтанах, щоб якось, але все одно сонце нагріває воду і все одно вода теплішає. Чимало людей шукають дощу під освіжаючими парасольками. Комунальники їх встановлюють, якщо температура вища за 25 градусів. Парасольки знаходяться на балансі в КП «Івано-Франківськ водотехпром». По місту їх розташовано в більших в місцях скупчення населення і відпочиваючих. Загалом в місті Івано-Франківську встановлено 4 парасольки. Це 2 на 100-метровці, і одна на ратуші, і одна на площі Шептицького. Рятуємо з парасольками. Як довго плануєте тут стояти? Поки... Душ приймати? Поки не буде вечір. Мені дуже подобається те, що тут зробили таку парасольку, що всіх освіжає. Ну, тут багато води, а всім тепло. І треба чомусь охолодитися. Є у Івано-Франківську і сонцестійкі особистості. Їх палюче сонце не лякає. Вони із задоволенням приймають сонячні ванни просто неба із книжкою в руках. І вода у фонтані їх зовсім не манить. До кінця тижня похолодання не відбудеться, стверджують метеорологи. Сонце й далі нагріватиме повітря міста. Місцями можливі дощі, втім здебільшого у гірській місцевості. Наразі у Івано-Франківську спостерігається дефіцит опадів та вища за норму температура. Ще завтра ми будемо знаходитися в області повідвищеного атмосферного тиску і, відповідно, ще будуть досить високі температурні показники до 32 градусів тепла. А ось 29-го із наближенням холодного атмосферного фронту буде відбудеться деяке зниження температур, хоча все рівно досить буде високі температурні показники до 29 тепла. На сьогоднішній день ми поки що перевищимо на 2,5 градуси вище щоденно норми. Останні дні. Останні роки відбувається десятиліття, відбувається зміщення з сибірського максимуму і відповідне зміщення атлантичного з максимуму, тобто антициклону з Атлантики, який приносить саме цю спокотну і вологу повітряну масу на території нашої області, в тому числі всієї України. Минулорічне літо, за оцінками фахівців, було аномально спекотним. Зокрема, серпень із тривалою посухою та температурою понад 30 градусів. Як буде цього року, покаже час. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.